Доброго вечора. Це програма Prime Аналітика. Я її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО 2008-2011 роки, та Сергій Лозовський, політичний аналітик. Добрий вечір. Вітаю. І найближчим часом говоримо про таке. Чого очікує президент Зеленський від зустрічі у нормандському форматі? Путін заявив, що в нього немає жодних стосунків із Зеленським та зазначив, що український президент – симпатична людина. У Станиці Луганській відкрили відновлений міст. Україна може закінчити співпрацю з МВФ у 2023 році. Президент Зеленський сьогодні у Станиці Луганській говорив про свої очікування від зустрічі у нормандському форматі в Парижі 9 грудня. На запитання журналіста щодо конкретних речей президент дав таку відповідь. Давайте послухаємо. Для мене, перш за все, важливо, щоб ми досягли конкретних термінів повернення всіх українських полонених, які підтверджені тією стороною, і обов'язково, щоб ми знайшли виходи повернення тих людей, які не підтверджені тією стороною, але підтверджені нашими списками, тому що у нас є детально, ми розуміємо кожне прізвище, тому що ми спілкуємось із батьками. Я дуже багато спілкуюсь, коли вони називають прізвище наших хлопців, яких немає в списку, тому повне розуміння повного конкретного списку наших людей з термінами їх повернення. Я дуже хотів би розуміти хоча б період цей. Перше важливе питання, воно. Друге питання – не фейкове припинення вогню, не фейкове хлібне перемір'я. Таке, знаєте, тимчасово. 2-3 дні було перемір'я, а потім почали щось там пострілювати, а потім щось серйозне вже було і втрачаємо людей. Тобто, серйозне перемір'я, серйозне припинення вогню. Серйозне – це жодних немає пострілів. Я так це розумію. Теж зрозумілими терміни. Обов'язками. Обов'язки, коли я кажу обов'язки, тому що досі і у Мінську, і на багатьох зустрічах ніхто не говорив про те, що а що буде, якщо ми домовились про припинення вогню, а вогонь знов почався. Що буде? Тобто я би про це теж хотів би говорити і мати результат. Третє питання – це контроль над кордоном. Передача контролю Україні над кордоном України-Росії. Четверте питання, я думаю, що воно одне з непростих, тому що з багатьох складових складається це питання, це можливість проведення місцевих виборів на вже території України, а не на тимчасово окупованій території України. Тож почнемо обговорення. Пане Степане, задав пан Зеленський там цікаве питання стосовно того, а якщо знов зірветься домовленість і знов буде поновлення вогню? А ми розуміємо, що і в Золотому є учасники, які воювали в складі батальйону «Азов», які зробили там так званий останній блокпост чи останній форпост. І є ситуація у Петровському, хоч ніби, здається, там рівне поле, там вже давно відвели всі війська, але там можуть, хтось, як то кажуть, два рожка в небо випустити, і таким чином ОБСЄшники зафіксують, що це зрив перемовин. Якщо на випадок, не дай Бог, знов зірвуться перемовини внаслідок посилення вогню, ну, не так, як він казав, пострілушок, а буде справжній, не дай Бог, поранення чи вбиті. Три пункти розведення – це мікроскопічні території, які не визначають стратегії конфлікту війни на Донбасі довжиною майже 500 кілометрів. І як пілотні проекти вони можуть працювати скільки завгодно, оскільки дві сторони зацікавлені в різних тактичних проблемах, як пересування громадян з одного іншого боку, так і засилання сюди агентів, проведення розвідки, використовуючи такі симпатичні способи перетягнути цивільних, збору інформації через людей, які приїжджають за пенсіями і таке інше.
Питання більш глибинне, більш складне – це питання припинення вогню по всій лінії розмежування. Слухаючи президента, думаю, що він вчиться щодня в цій глибокій кризі, не розумію, чому він взяв на озброєння саме стратегію Петра Порошенка і намагається її реалізувати, не маючи ні досвіду, ні опори на ті зобов'язання з боку європейців і навіть Путіна, які мав Петро Порошенка. І зараз він знаходиться в досить складному становищі. Путін вже зреагував на цю позицію. Він заявив про те, що ніякого перегляду міського бути не може, маючи на увазі те, що запропонував Зеленський спочатку контроль над кордоном і вибори на деокуповані, так би мовити, території. Зеленський уникає складних термінів. Перше, з ким ми ведемо війну, статус цих людей – утримуваних, так званих, ці придумав термін «сурков», який використовується до цього часу, утримування особи. Власне, мова йде, звичайно, не про полонених, тому що немає реальної стану війни, але мова йде про заручників українських, які захоплені бойовиками, російськими найманцями тощо. І третій момент, найголовніший, мова йде про те, що, власне кажучи, що Зеленський тримає за спиною? Він тримає за спиною своїх союзників. Макрон досить критично став відноситись до України. І останній його лист до Європейського Союзу на неофіційному рівні щодо ускладнення процедури вступу в Європейський Союз не стосується і України, не тільки там Боснії, Герцеговині, Албанії і Сербії. Питання Трампа, де Україна фігурує ключовим, так би мовити, інструментом скандалу, пов'язаного з його імпічментом, і ця ситуація тільки посилюється, свідчить, що Україні немає союзників, які могли би допомогти, бо Меркель будує з Путіним «Північний потік-2». Згадаємо, що Шрёдер підписав угоду з РА «Газпрома» про «Північний потік-1», будучи канцлером Німеччини. Тому, думаю, що в цій ситуації мова йде про зустріч Зеленського у Парижі, як певну, ну, скажімо так, відправну точку, де він спробує домовитися на якихось умовах, представ, як я сказав, про якийсь можливий компроміс по Донбасу, не розумію, чому цей компроміс може бути, але ці складні умови переговорів мають визначити червону лінію, через яку може перейти Зеленський, чи не перейде. Ця червона лінія буде полягати в тому, що він може зрозуміти, що Мінськ є пастка для того, щоб використати його внутрішню механіку з формули Штайнмайера фактично для управління Україною Москвою через створення квазідержавної автономії на Донбасі. Дякую, пане Сергію. Здавалось би, хороша справа, щоб нарешті сім'ї, родини побачили полонених по обидві боки зіткнення, а ми знаємо, що, як би не називали це, що відбувається на Донбасі, але 99% по обидві боки помирає українських громадян. І в зв'язку з тим, те, що Зеленський, вірніше, пан Степан правильно характеризував, що Макрон, в нього є концепція, Євросоюз від Лісабону до Хабаровська, чи до Владивостоку. От ми всі пам'ятаємо, коли Зеленський казав, що він хотів би зустрітися з Путіним. Потім, спочатку він говорив, що це мало бути в присутності там Трампа. Трамп сказав, що ви собі зустрічаєтеся без мене. І як ви думаєте, що назріває? Чи велике політичне фіаско Зеленського? Чи навпаки, він таким чином готує нас, тобто глядачів і споживачів новин, до певних перемог на дипломатичному фронті? Ну, во-первых, я думаю, что память Зеленского несколько хуже, чем наша память с вами, поскольку мы помним, что он обещал, а он, судя по всему, уже забыл. По поводу нормандского формата этих переговоров, это будет, пожалуй, первое серьезное испытание вот этого молодого человека в качестве президента. Потому что я уже говорил, что мало быть избранным президентом, ему еще надо стать. Вот то, что говорил Степан, что хотя бы приблизиться к тому пониманию своего места и места своей страны в пространстве, как это было хотя бы у Порошенко. Пока что мы этого не видим. И сейчас, когда он зачитал вот эти свои домашние заготовки, а где там, собственно говоря, формула Штайнмайера, на которой настаивает 3 из 4?
Там же ведь собираются люди, которые говорят так, смотри, или не давай слово, ну вот не договаривайся, сразу не договаривайся, не нравится, иди дальше. Не, ну новых умов ніяких не було представлено. Ніби, а якщо нема нових, значить дотримується старих домовленостей, тобто форма Штайнмайєра присутня? А что он говорил про границу, что он говорил про это? Ну, мы же опять начинаем, понимаете? Вот смотрите, 9 числа якобы назначили эту формулу Штайнмайера. До речі, ймовірно, я теж глядачам повідомлю, що дуже багато експертів кажуть, що саме на той час група, так звана група реваншу, тобто лузери, які програли попередні вибори, планують зробити в Києві і в великих містах Бучу підняти. Ну, давайте по порядку. 9 числа назначена формула встречи в нормандском формате. Встреча в нормандском формате, как предполагается, ну и, собственно, пан Степан со мной согласится, нет такого, чтобы готовилось некое собрание, и на собрании начинали выносить бумагу какую-то там. Как правило, это есть проект решения, который выносится на окончательное согласование. Вот без этого проекта собирать что-либо не имеет смысла. Пане Сергію, днями Путін заявив, що має відбутися розведення по всій лінії розмежування. Це ж, здається, так і прописано було в формулі. Я тут согласен, я же не говорю про разведение. Про разведение. Разведение, конечно, должно быть по всей линии. Иначе получается, это, знаете, как человек, получивший ожоги, у него 70% ожоги, зато пяточка, колено и локоть там начало заживать. О, все хорошо. Вот это вот эти точечные разграничения, о котором говорил мой коллега. Так вот, еще раз возвращаясь, 9-го якобы должна быть состояться эта встреча. Встреча предполагает, что уже должен быть некий документ, который предложен к обсуждению там, к согласованию. Не какой-то второй, не какой-то третий. То есть то, что уже имелось в виду. И одновременно с этим сегодня слышим заявление о том, что мы собираемся подавать или подаем уже иски по поводу вот этих кораблей, судов, которые это. Ну, я за то, чтобы добро свое беречь, и за то, чтобы наказывать тех, кто его приводит в негодность. Но какая-то иерархия как бы значимости должна быть. То есть идти на переговоры с тем, чтобы вот я еще с собой тут вот палку принес, наверное, было бы уместней после 9 числа. Почули вас, я нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні, телефон ви бачите внизу нашого екрану. Пане Степане, як ви взагалі ставитеся до реальних спроб, ну, скажімо, колишніх ветеранів, які воювали, зірвати перемовини? Ну, там не обов'язково просто тільки формула Штайнмайєра, а взагалі мінські перемовини, тобто дотримання мінського формату. Я не думаю, що таку мету ставлять ветерани, якимось чином зробити, вчинити таку диверсію і підірвати Мінський процес, оскільки вони були частиною того Мінського процесу. І хочу вам сказати, я багато разів про це говорю в прямому телебаченні, що Мінський процес якраз і є наслідок певної гри президента Порошенка і зустрічі з Путіним в Нормандії тет-на-тет після того, коли в Женеві ми практично сиділи під американською ядерною парасолькою, де держсекретар Керрі разом з баронесою Ештон і наш дещиця сидів збоку, тролили Лаврова і були тоді введені перші санкції. Я до цього часу не розумію, знаю, хто вів цей обіг, але не розумію, чому ми прив'язуємо виконання Мінська до санкцій. Ні одна санкція не була введена в зв'язку з мінськими переговорами. Вони вводилися виключно за анексію Криму і, власне... Питання Криму виведено ж за межі. От, і ви маєте це зрозуміти, що ми мали би створити, Зеленський натякав про аудит певний, да, державний, мали би створити національну комісію і зрозуміти, чому це сталося. Петру Порошенку це було потрібно для того, щоб Путін, Москва визнала його легітимним президентом. І Зурабов, посол Росії, сидів тоді на інаугурації, бо, власне, сама по собі втеча Януковича не була конституційно, так би мовити, забезпечена імпічментом, хоча могли б це зробити. Поспішали, всі хотіли влади. І думаю, що в цих умовах, оцей Мінськ, це є якраз
така угода, абсолютно сепаратна угода за спиною українського народу, Порошенка з Росією, і Зеленський, він, власне, на неї спіткнувся, він не знає, що з нею робити, і після зустрічі з Макроном той переконав, що Європа буде всіляко содіяти тому, щоб підписати мир з Путіним, і Путін піде на зустріч. Очевидно, що цього не сталося і не станеться вже. Ми бачимо досить жорстку політику оцей дипломатичного танка Росії, який тисне на Україну. Але є дві проблеми, які варто обговорити. Одна з них експертами не обговорюється. Проблема в тому, що Путін не зміг домовитися з Порошенко. І зараз у Парижі у нього складна ситуація, що він не зможе домовитися з Зеленським і махне рукою, про що от, ми тут говорили вже, да, що він типу, може сказати, що ну от не виконуєш формулу Штайнмайера і йди з Парижа звідси, ми більше не будемо з тобою розмовляти. Це означає, що Путін попаде в досить непросту ситуацію і як недоговороздатна вже особа. Не варто сподіватися, що от його геополітична сила може тут виправдати його. І друга проблема пов'язана з тим, що її теж варто обговорити на експертному рівні, що для того, щоб ми підписали компроміси з Путіним, чи могли домовитися з ним про щось, потрібно, щоб Зеленський був консенсус суспільства. От коли ви говорите про ветеранів, ви забуваєте про величезну армію політологів, експертів, політиків, які виступають категорично проти формула Штайнмайера. Штайнмайера формула складається з двох частин, яку ми бачили в Мінську, і яка відображена, детально описана з годинами, з числами, тижнями, місяцями у листі Фабіуса між закордонних справ, Штайнмайера, Лаврову і Клімкіну. Там все описано. Ця формула Штайнмайера передбачає, що Україна виступає в якості просто, розумієте, дамочки, яку використовують. Да? Вона не має права ні на що. Верховна Рада автоматично приймає після погодження з бойовиками відповідний закон про вибори, ЦВК не приймає участі в цих виборах, а все вирішує ОБСЄ. Чому ОБСЄ взагалі його бюро демократичних ініціатив теж не розуміло, і того практики світової немає. І останнє скажу вам, що Мінські угоди далеко за міжнародним правом. І оці переговори, які веде Зеленський, неформальні, його помічники з Путіним, іншими, ми все більше входимо в ситуацію неконтрольованого процесу, коли Україна не може спертися на міжнародне право, коли вона не може звернутися за захистом. І от я, наприклад, не погоджуюся з тим, що ми не можемо сьогодні звернутися в суди. Одна із стратегій – звернутися в суд про пряму воєнну агресію Росії. Ну, тема судів, це, мабуть, треба… Немає значення. Сам позов по собі обґрунтований, він би перейшов на шпальти Пане Степане, а ви не припускаєте, що після того можуть сказати і Зеленському в Європі, що він недоговороздатний? Ні, ніколи не скажуть, бо Зеленський збирається міжнародне право. Якщо він піде по цьому шляху, подивіться, як сильно ми ударили в Гамбурзі по захопленню наших моряків і кораблів. Путін під видом того, що він домовляється з Зеленським, робить послугу нам, вроді повертає як... ну, так би мовити, частину кримінальної справи, ці кораблі розібрані вщент. Але Зеркаль сказала не про новий позов, вона сказала, що ми продовжуємо справу в Гамбурзі розглядати. І Росія все одно має компенсувати ці збитки. Це стосується і двох наших досить простих позовів про фінансування тероризму на Донбасі і расову дискримінацію в Криму. Але я вважаю, що це одна із стратегій, досить перспективна, на яку ми могли би спертися і використовувати її. Ми мали би тоді набагато більше союзників. Зараз Європейський Союз розколюється саме темою України і, зрозуміло, розколюється Трампом одночасно. Будемо сподіватися від пана Пристайка, що він, власне, зможе дипломатично якось це розрулити. А ми йдемо далі, якраз буде до підтвердження слів пана Степана. Є така новина. Президент Росії сьогодні висловився про президента Зеленського. Володимир Путін сказав, що в нього немає жодних стосунків з президентом України. Він його ніколи не бачив і лише кілька разів телефоном розмовляв. Про це Путін сказав на форумі «Росія кличе». Давайте послухаємо його. Какие у меня отношения с Зеленским? Никаких. Я его не видел никогда. Мы с ним не знакомы. Но по телефону разговаривали. Мне кажется, что симпатичный человек и искренний. Он, на мой взгляд, реально хочет изменить ситуацию к лучшему, в том числе и на Донбассе. Насколько он в состоянии это сделать, я пока не знаю. Хотя определенные шаги позитивные все-таки были сделаны. Я имею в виду разведение сил и средств в двух населенных пунктах,
Хотя вот мне вчера еще военные докладывали, обстрелы с украинской стороны продолжаются. Но все-таки рассчитываю на то, что не будет возврата в эти серые зоны. Пане Сергій, а ви вірите, що пан Путін навіть ніколи не бачив Зеленського в якості, бодай, попередньому житті, коли він був ведучим на 95-му кварталі? Ні, ну він там мав в виду його як персонаж політичний, і іменно в такому общенні. К сожалению, мені кажется, хоча я був і остаюсь, в общем-то, сторонником того, що найлучший і найефективніший спосіб – це теле два действующих, главных действующих лица – и переговорили между собой хотя бы, что ты хочешь. Ведь в конечном счете любой конфликт начинается и заканчивается пониманием, чего хочет твой противник. Не поняв этого... Каждая война заканчивается перемирием. Но не всегда она заканчивается вообще. Если мы возьмем Японию, то стрелять перестали, война не перед ним прекратилась. Нас устраивает такой вариант, потому что Япония все-таки за семью морями. Ви вірите, що Зеленський, власне, має такі ознаки самостійності, суб'єктності? Вірив. От в самому початку, от, особливо після інтерв'ю з Гордоном, коли він розказував, що він готов там чуть ли не все бросити і йти, і що йому дуже стидно буває перед собственним отцом, коли він щось зробить предосудительне. От тоді вірив. Зараз виникає таке сумнення, знаєте, а що ми вибирали? Кто-то говорит говорящая голова. Голова редко появляется, кстати. Это даже не Гудвин великий и ужасный, хотя тоже зеленого цвета. Мы выбрали смайлик. Один смайлик был уже такой подержанный и грустный, с обрюзгшим лицом, а этот был веселый, улыбающийся. Смайлик выбрали. Что теперь с этим смайликом делать? Нам делать, ему делать. Когда президент, который говорит все время, я же президент, то есть как бы самому себе утверждая лишний раз, чтобы не забыть. Он говорит, я никому ничего не должен, вы бы хотели выбрать, это же слуга народа. Слуга народа, который приходит к своему хозяину и говорит, слушай, я вообще никому ничего не должен. Ну не должен, будь свободен. Как это воспринять? Поэтому ожидать каких-то самостоятельных решений крайне сложно. Але решение... хіба ви не сприймаєте, перепрошую, але ви не сприймаєте оцей вислів Путіна як натяк Зеленському, що він може, без, грубо кажучи, без заокеанських кураторів напряму домовлятися, щоб не ставати в завідомо таке якби становище другорядне? Ну, ви зараз підтверджуєте ту концепцію, яку нам повторяють уже 6 років, що ми не можемо зрозуміти стратегію Путіна. Якщо ти не розумієш стратегію противника, то робити нічого. Її треба хоча б для себе якось розшифрувати. Путін дає такі посили комплементарні. Тобто, якщо у нього з предыдущим взагалі не було точок соприкосновення, пазли не совпадали, то тут їх ще поки ніхто не намагався сопоставити. И вот этот изначальный момент, когда Зеленский только стал президентом в первые буквально месяцы, когда ему там дули в уши и говорили, что нет, нельзя тебе с Путиным встречаться, он серьезный волчара, он там это... Волк вроде как бы не собирается никого в этой ситуации загрызать. Надо было садиться и разговаривать. И что не отнимешь у президента, он крайне обаятельный человек, и Путин, это говорит, симпатичный. А согласитесь, это в любом общении далеко не маловажный факт. Гарантую, підтверджую ваші слів, що коли спілкування політиків, перших осіб держав, вони в першу чергу дбають за власні інтереси. Я думаю, що Путін дивиться, як в даній ситуації, в інтереси Путіна, я думаю, в тому, що теж було ні миру, ні війни. Але при тому всьому те, що він дає посил позитивний, а не такий, як було за попередні часи попереднього президента, який сказав, що я в жодному разі з Порошенком він не зустрінеться, навіть не мав телефонних розмов. Пане Степане, зараз на ту тему ми продовжимо, а я нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні, телефон внизу екрану. Отже, ми тут знаємо така давня приказка, що точка сидіння определяє точку зрення. І фактично ті, що голосували за Зеленського, як за колишнього кіноперсонажа вчителя Голобородька, коли він так картинно під ним викинув листки перед представником МВФ в кіно,
кінофільмі, і їм сказав, куди вони мають піти, то в житті, бачите, воно, як то кажуть, життя багатше. Трохи тобто ми ставимо питання, нас обманув Зеленський чи Голобородько? Власне. І це питання дуже важливе, тому що 75% його виборців знали про цей образ, і він їм подобався, і я в тому числі. Але хочу розвіяти деякі ілюзії. Ну, перша ілюзія про те, що Путін спілкувався з Порошенком. А у Путіна і Порошенка був один тіньовий міністр іноземних справ, який виконував функції безпосереднього консильєрі такого, так, який постійно рухався між Києвом і Москвою і передавав всю інформацію, а також обробляв її літаку і поза літаком, підтримуючи бізнес нашого гаранта Петра Порошенка в Росії, який знаходився у певному так пропагандистському штампі, але разом з тим діяв і діє до цього часу. А він також був учасником, Віктор Володимирович Медведчук, учасником Мінського переговорного процесу і фактично формував там політику денну, починаючи з самого початку, з розробки Мінських угод, перших і других. Не забудемо, що під час першого Мінська і другого був Іловайський, Влоди Бальцево. Ми дали 2 залізнодорожних станції, нам клялися, що ці станції ніколи не будуть там діяти, на яких ешелон підвозиться бойова техніка, снаряди, все інше для бойовиків, пальне, інше. Тому це ілюзія. Петро Порошенко дуже плідно спілкувався. Це лише елемент, розумієте, Путін професійний спеціаліст сфери проведення спецоперацій. Для нього політика – це суцільний набір спецоперацій. І стратегія цих спецоперацій перетворила його крупного геополітичного гравця, тому що ніхто цим не займається більше. Лондон, тобто не Лондон, Брексіт, отруєння Солсбері, вибори в Штатах, Чорногорія, Франція, Німеччина. Де тільки Путіна немає? Сірія. Всюди він. Всі світі домінує Путін. Дається, знаки його колишні оце, минули. Да, як правильно, це формування певного стереотипу політиці, спецоперації. І тому силовики навколо Путіна відіграють ключову роль управління саме зовнішньою політикою. Другий момент відносно президента Зеленського. У Зеленського є один ресурс, який він може використати. Один єдиний ресурс – це український народ, український виборець. Він поки що достатньо, я би сказав так, ігнорує цю функцію. Навпаки, роздражає, дратується, він ображається за критику і так далі. Він мало дійсно розмовляє з нами, він немає чіткої, ясної, зрозумілої позиції. Навколо Зеленського інтелектуальний вакуум. У нього немає сучасних радників, українських, неукраїнських, немає значення. А може його відокремили свідомо? Ви ж як перший заступник секретаря РНБО. Пам'ятаєте, як подібна була ситуація у Ющенка, коли, скажімо, деякі керівники його апарату, тоді це був секретаріат, не адміністрація президента, були, вони просто його заблокували в інформаційному плані. Він був нереально, він не орієнтувався. Я сидів на Радбезі кожних ще 2 тижні, у нас був Радбез засідання, і розмовляв з Ющенко кожних 2 тижні. Тобто він орієнтував ситуацію? Досить орієнтувався. Більше того, я особисто не член Радбезу був, але в мене було місце напроти Ющенка, він до мене регулярно звертався, і ми розмовляли, він давав запитання самі різні. Особливо під час конфлікту, пам'ятаєте, газово, коли Тимошенко несподівано полетіла до Путіна. Повертати до Зеленського, да. Чи не так міг от, би? Ні, я думаю, що Зеленський, створюючи досить жорстку вертикаль влади, від якої залежить все практично, він приймає всі основні рішення, саме тільки Зеленський. Тому що немає ні цінностних, ні ідеологічних орієнтирів, ніяких. Партія «Слуга народу» навіть не має секретаріату свого, навіть свого апарату. Все робить Офіс президента і сам Зеленський безпосередньо. Ми відчуваємо по його, так би мовити, літературі, як він висловлюється. І одночасно ми розуміємо, що навколо Зеленського немає сучасних аналітиків, спеціалістів, антикризових менеджерів, головне в сфері національної безпеки, які могли би збудувати перед ним, ну, скажімо, певні сценарії розвитку подій. Він би міг взятися. Запитаєтесь мене, чи є відкритий шлях для сценарію дискусії з Путіним, без сумніву. Я про це також кажу всім. Це формула гірша, але краща для Зеленського Мартіна Сайдіка. Він мав за це взятися. Мартін Сайдік пропонував передати Донбас міжнародній адміністрації з фондом відродження Донбасу. І тоді міжнародна спільнота могла би Путіна вговорити піти на цей крок, як це було у конфлікті Хорватії і Сербії. Але я вважаю, що поки у Зеленського не буде власного розуміння, не буде опори на сильну таку, на сильний локомотив, команду діяти таким чином,
Путін де керувати ним, як захоче. Тому що він прекрасно розуміє психологію Зеленського. Зеленський не розуміє психологію Путіна ніяк. Не переконав мене пан Степан, Степан Гавриш, тому що я знаю, що я теж, в мене дев'ятий ранг, колись був дев'ятий ранг державного службовця, і я знаю, що коли тобі ввечері приносять кіпу паперів, а я думаю, що рівень Зеленського, це мало би бути не менше 5000 аркушів щовечора, і там треба такого, знаєте, бюрократа, буквоїда, такого, як, наприклад, був, напевно, що Кучма, може, ймовірно, Кравчук. А коли Зеленський звик бути менеджером в шоу, ну йому, напевно, хотілося б мати більш такі піар, більше такі елементи виграшу в інформаційній площині. Я не думаю, що він буде вникати в кожний листочок і розписувати візи. Швидше всього, що він має, напевно, коло своїх людей, яким він довіряє, ймовірно, це люди з 95-го кварталу. І, ну, от... Це великі спеці дуже. Це дуже великі професіонали. Але скажу вам, що вибачте, що він до п'ятої ранку сам сказав в інтерв'ю, читає інтернет. Він вчиться, він вчиться. Зараз, тобто він володіє тим, що володіємо і ми, от, пане Сергію, ви зараз будете відповідати. Єдине, що у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір, можна говорити? Будь ласка, ми вас чуємо, ви в ефірі. Мене звати Петро. Шановна студія, ви знаєте, я поважаю ваших гостей. Я хотів би вам, люди, добре сказати. Вже не молодий, звати мене Петро. Але давайте ми все-таки поважати президента, який б він не був. Нам треба, де він помиляється, треба казати. Де він робить, треба казати. Я подивіться сьогодні, які не включиш канали. Все-таки дякую. Клоун. Дякую вам за думку. Ми, до речі, поважаємо президента. Я хочу сказати своє спостереження, що я в ефірах давно сиджу, як державний службовець першого рангу. Тривалий час я був віце-спікером. Я часто мені задавали питання, і мені весь час сказали, давайте поважати президента. Кучму, Ні, я думаю, ми з повагою, але обговорювати треба. Ющенка, Порошенка, тепер Зеленського. Давайте поважати себе. Президента ми наняли на роботу. І ми маємо право обговорювати. Це є, врешті-решт, Конституція це дозволяє, гарантує. Це нам дозволяє 10-го Європейської конвенції з прав людини. Пане Сергію, Руслан, от до цієї теми, будь ласка. Руслан, я от... В продолжении того, что сказал Степан, я хочу сказать следующее. Обсуждая, оговаривая, рассуждая по поводу президента, мы ведь говорим не потому, что мы вот без них вот жить не можем. Мы говорим в связи с тем, что это напрямую связано с нами. Значимая информация. Если бы все было хорошо, как в том анекдоте про мальчика, который до 20 лет не говорил, а потом вдруг заговорил и сказал, каша подгорела. Говорит, что ж ты молчал 20 лет? Он говорит, все было нормально. Вот если бы все было нормально, мы молчали, мы бы там говорили, может, на те темы, которые Еременко обломали, не дали ему говорить. Я с вами погоджуюся. Политический діяч, он принимает решения, которые впливают на наше життя, и, відповідно, это суспільно значима інформація, яку зобов'язані ми людям донести. Вот. Ми радники у президента, по суті справи, на громадських початках, волонтери, які приходимо, даємо їм поради нам Могорич мав би виставити Могорич за це. Смотрите, щоб це не був Могорич з Мишиком. Так от, по поводу управлінчих рішень, ну, мені як би в присутствии первого і дев'ятого ранга, може бути, і не треба було так. Ну, це не чорний пояс, як у Путіна, да? Так от, я ніколи не участвував в государственних структурах, но давал часто какие-то рекомендации, советы, иногда слушали, иногда не слушали, и не только в этой стране. Так вот, талант управленца – это не способность его перечитать тонны макулатуры. Хотя предыдущий президент, если верить его Цибулько, ярому стороннику, он обладал такой возможностью, он действительно там запоминал десятки страниц на память, он был в курсе всего. Но это кто чему учился. Так вот, талант руководителя – это не самому все сделать, а расставить людей, которые в состоянии это делать, и которые делают это профессионально и ответственно. И иметь критический угол зрения на все, что происходит. Сейчас такая фигура, как Богдан, вот в этой двойке Богдан и Зеленский – начинают уже вызывать вопросы, а кто ведущий, кто ведомый в этой двойке? Колись так, до речі, Світа... казали, що за Кучму це президент працює в адміністрації табачника. Да. Світа грає короля, звісно, при тому условии, що є король. А от якщо короля немає, то хто кого грає? Це, знаєте, як
в Царскосельском лицее, там при каждом лицеисте был дядька. Унтер-офицер, вот, представьте. Вот тут. Да. У Пушкина был дядька. Так вот представьте себе, что Пушкин это вот там где-то на побегушках, а дядька это основной. Вот дядька пишет Евгений Онегин, это все. Вот кто у нас дядька, кто у нас Пушкин. От этого все и возникает. И когда человек всячески избегает нормального общения, а все это переводится опять-таки в шоу, ну вот смотрите, этот 18- или 24-часовой марафон, я его почти весь... 14-годинный. 14. Я бы практически весь прослушал. Но это, знаете, как... Ну, им показал свою процессдатность? Как сладкая вата. Вот такой ком вам дали, а через минуту она сдулась, и на палочке осталось что? Вот что осталось от этого марафона? Ну, я вам скажу, що це вперше, коли він показав, що він може тривалий час спілкуватися і більш-менш адекватно відповідати на всі задані питання. На те вопросы, которые задали ему люди, которых уведомили о том, что будет такая встреча, за день до того, как состоялась встреча. Так. Вот чиновник, госчиновнику первого ранга, вот я хотел бы задать вопрос. Вы можете себе представить подобную встречу, подобный брифинг серьезный, чтобы за день... Люди сформировать должны вопросы, чтобы эти вопросы не повторялись 20 раз, чтобы это действительно... Это было действительно непродумано. Мы идем дальше. Это классичное шоу, которое он достаточно великий. У нас є тема сьогодні для обговорення. Це у Станиці Луганській сьогодні відкрили відновлений міст. На подію прибули президент України Володимир Зеленський, а також посли Німеччини, Франції і представники місії ОБСЄ. Раніше Зеленський видав указ, згідно з яким термін відновлення моста був до 27 листопада, але ремонтники впоралися завчасно. У червні українська сторона відвела свої сили в районі мосту в Станиці Луганській, а на наступний день в ОБСЄ підтвердили, що бойовики теж пішли. Після цього розмінування території і почався процес відновлення зруйнованого моста. За два дні, за словами президента, конструкцією вже можна буде користуватися. Будь ласка. Два дні. Він вже два дні повністю буде все відкрито. Так, мені сказав голова обласної адміністрації. Тобто все готове. Чому тут? Тобто ми ж запускали як? Ми, по-перше, думали про людей. Тому ми розуміли, що будуватися міст буде упродовж 3-4 місяців. Ми дуже швидко побудували пішохідний міст. І тому, щоб зараз відкрити цей міст, треба розбирати цю конструкцію пішохідного мосту і відкрити цей міст. Тобто 2-3 дні. Все працює. Пан Степан, ну хіба не позитивний меседж? Ну, без сумніву, позитивний. А може це піар політичний? Ізраїль веде переговори з Палестиною, але не веде ні з Хізболою, ні з Хамасом. Так? Тобто є точки дотику, є якісь гарячі лінії. Ми бачимо, Німеччина, Франція, ОБСЄ, всі зафіксували. Це ж не просто політичний шоу там, чи політичний піар. Німеччина... Я починав з того, що будує з Путіним «Північний потік-2», і є всі загрози, що з 1 січня наступного року Україна не отримає ні одного кубометра газу в наші магістральні газопроводи, і вони просто за рік заржавіють. Тому ми подали позов у Стокгольмський суд на 12 мільярдів доларів, які би можуть компенсувати нам ці збитки. Але мова не йде, не про це йде. На території Донбасу окупованого, за даними глави ростовського губернатора, 150 тисяч громадян отримали російські паспорти. І він сказав, що значна частина вернулася на територію Донбасу. Основному ці паспорти отримали силовики, які сидять в окопах там, і біля гармат РСЗУ і обстрілюють українців. Другий момент є, власне, дуже цікаве дослідження на чолі з «Зеркалом тижня» щодо настроїв на тій стороні. Там немає тих настроїв, які ми чекаємо. І зрозуміло, що боротьба за українців там є важливим елементом, але ще більше є важливим елементом боротьба за відновлення територіальної цілісності. Ви багато спілкувалися з тими людьми? От звідки ви знаєте, які там настрої? Хто там проводив питання? Я не просто спілкувався. Мої дружини, однокласниці живуть по різні сторони, так би мовити, лінії розмежування, приїжджають сюди, ми допомагаємо, як можемо. То ми знаємо на такому рівні. Але я досліджую
російську пресу постійно, да? Я читаю там американську пресу, і намагаюся бути постійно в курсі того, які настрої серед, наприклад, досить не антиукраїнських газет. Там, по суті, військова адміністрація. Ви вірите, що можна за таких умов, коли комендантська година, організувати якісь опитування? Не дуже вірю. Думаю, що ФСБ – це сильний провал, якщо вона це допустила. Але, з другого боку, цілком можливо. Вони мають мережу людей, які за гроші могли це виконати. Невідомо, які гроші були для цього використані. Єдине, що ці речі можуть проводитися під контролем ФСБ, але самі по собі цифри говорять не на користь України перед нормандським форматом. І ще одна проблема є, ви сказали за адміністрацію, знаєте, де знаходиться військове командування ЛНР? Новочеркаську. Там сидять російські генерали. І коли ми починали тут розмови про нормандський формат і про можливість там тет-а-тет переговорів і їх завершення, то я запитуюся, а що буде в кінці? Буде прямий договір між Україною і Росією про що? Буде договір міжнародний типу Будапештського формату, який Порошенко кинув в сміттярку, да, і зверху ще, пробачте мені, кинув всякі нечистоти на нього, тому що преса його критикувала як ніякий, підписаний президентами і керівниками ядерних країн. Так? Ми від нього взагалі відійшли. І нарешті останнє, як ми можемо зараз очікувати переговорного процесу, не маючи жодної опори на ніяку стратегію з боку України. Ми навіть не знаємо, чому може відобразитися. Ви правильно помітили, що Зеленський вийшов за межі формули Штайнмайєра, пане Сергій, ви сказали, да? Він вийшов за межі формули Штайнмайєра, тому що вона не передбачає контроль над кордоном спочатку. Вона передбачає спочатку вибори під контролем бойовиків, а потім уже, я думаю, контроль, але, напевно, це буде все ж таки прикордонна служба місцевої поліції. Пане Сергію, ми якраз запитаємо. От те, що пан Степан казав, що буцімто він орієнтується, які там настрої. А яким чином, на вашу думку, можна зробити так, щоб Україна стала, знаєте, престижною, щоб ті люди, а вони теж українці, які теж ще мають, мабуть, більшість з них українські паспорти, які теж розуміють, що вони стали заручниками геополітичної гри, яким чином українцям, які населяють індустріальну частину Донецької та Луганської області, не підконтрольної Україні, зробити престижною Україну, щоб вони захотіли повернутися? Постіндустріальну, тому що там, судя по всьому, індустрія та розрушена. По поводу інформації, яку говорить колега, ну, ми ж не в 42-му году живемо. Для того, щоб отримати інформацію радістки КЕ, совершенно не обов'язково там біжати в ліс, закидувати удочку і вішати антени. Є, дійсно, інтернет, і при всьому тому, що вийшло, у нас залишилось колосальне кількість зв'язей, знайомих, родственників, які живуть в совершенно різних місцях. Уточнюю питання. Ваші зв'язки, що вам підказують? Вони хочуть повернення в лоно України? Я вам так скажу. От пряме питання, пряме відповідь. От прямий відповідь. От ви сидите в розумінні того, що от є Україна, де ви жили, де ви все знаєте. І є Росія, в якій ви не жили, і яку ви знаєте останні там, от, якісь кілька років. І ви слышите ту інформацію, яка поступає відсюди. Когда говорят о том, что здесь готовится разведение войск, а там приезжают ребята-активисты и говорят, нет, мы войска могут уходить, а мы останемся, первый вопрос. А когда эти отойдут, куда денутся активисты? Мы же все время спрашиваем, куда те денутся, а те тоже думают, а активисты эти куда денутся? Потому ну и врач-врач, мирные люди шестый рік підвала живут. Потому что не в последнюю очередь именно наличие подобных активистов и привело их к тому, что происходит. Дальше. Они живут там, ну, скажем так, не кучеряво. Но вы знаете, какие у них там тарифы на коммуналку? То есть у них соотношение расходов значительно меньше, чем здесь. Они слышат, что здесь творится с пенсионной реформой, что с пенсиями происходит. Они видят, что приходит министр образования, который не может два предложения без шести ошибок написать. Они видят Потураева. Они много чего видят. Мы же переживаем, что мы не... Но поезд, он не приваблює особливо. Вот об этом речь идет. И тогда начинается сопоставлять. И вот это сопоставление, я абсолютно согласен. Мы же... Ой, мост построили, какой класс. Да, это класс, но вот то, что говорил коллега, это намного более важный вопрос. Это
работа с людьми и в каком виде ты себя покажешь. Ты, знаете, как в школе, может быть, остроумний очень. Пане Сергію, те, що зробили міст, ви ж знаєте, яке там на тому КПВВ, який був бардак, коли ми тут в програмі, ми тільки тоді стартували з політично-аналітичної програми, ми показували, власне, веб-камеру, воно, як люди там, старенькі пенсіонери з тими, знаєте, кравчучками, йдуть по одній смузі. Я вважаю, це все теж позитивно. Давайте, може, ми людям подаруємо якусь надію. Не будемо так все песимістично. По поводу мостів, я би, наприклад, почав знімати кожен день Шулявський мост, от там, от, де стоїть трьохкілометровий, і на Борщаговці. І посчитав, скільки чоловіка часов, тона, кілометрів. Дякую, у нас сьогодні тема. Коротка репліка. Будь ласка, але якщо можна, бо у нас телефонний дзвіночок, і після того я вам дам можливість. Доброго вечора, ми вас чуємо. Алло. Так, слухаємо вас. Ви в ефірі. Здравствуйте. Я з Кривого Рога. Мене зовут Любов. От говорили, задавали вопросы, значить, що треба зробити, щоб Україна стала успішною. Я считаю, что надо президенту нашему не быть такому мягкотелому. Надо быть жестче своими подчиненными и контролировать их хоть изредка, что они делают. Что мы имеем сейчас? Супрун убрали, а теперь... Дякую вам, мы вас зрозуміли. Вам... Аби Україна була успішна, я відповім, нам потрібно провести реформи, які не проводяться. І, наскільки я розумію, стратегії реформ ні Офісу Президента, ні уряду немає. Але моя репліка пов'язана з іншим. Жодний інформаційний канал України на території ОРДЛО, так би мовити, не працює. Працюють виключно російські канали, російська преса, російська інформаційна система щодня, якщо не промиває мізки, то, по крайній мірі, працює з цими людьми. Друге, діє російський рубль. Третє, вся школьна освіта на російських підручниках. Четвертє, ці люди живуть постійно в умовах тиску зброї на себе. І значна частина з них, 7-12%, знаходиться в ополченні. Є в Луганську гвардія, так, місцева, а тут є поліція, крім збройних формувань. І це величезні є служби безпеки, тобто КДБ так своє, і там, які за всім слідкують. За, по суті справи, 5 років цієї війни, 6 років, да, 6 років цієї війни вже, 5 років цієї війни ці люди в досить скрутному становищі знаходяться. За них треба боротися. У Радбезі, натомість, щоб створити систему, стратегію повернення цих територій, створюють національну платформу примирення і говорять про реінтеграцію Донбасу. Нам треба говорити про деокупацію з майбутньою реінтеграцією. Ми маємо говорити про те, що продовження подібної політики юридично закріпить рано чи пізно факт внутрішнього конфлікту громадянської війни. І нас завтра будуть заставляти платити цим людям, компенсувати збитки, так мовити, репарації внутрішні. Дякую, ми вас почули, але при тому повинні мати на гаці можливість примирення в чеченському форматі, коли ті ж самі бойовики, які стріляли один в одному, зараз об'єдналися в народному в народній навколо міліції Кадирова. Кадирова. Да. А ми переходимо до наступної теми. Україна повинна закінчити співпрацю з Міжнародним валютним фондом в 2023 році, а програма, згідно якої зараз ведуться переговори, має стати останньою. Про це міністр фінансів України Оксана Маркарова повідомила в інтерв'ю Громадському. Міністр зазначила, що нинішня програма співпраці з фондом хороша і дозволить провести масу реформ. Втім, після її завершення Україна повинна мати можливість вийти із неї, як свого часу змогла зробити це Польща. Закінчення співпраці з МВФ Маркарова назвала своїм амбітним планом. Мабуть, що продовження цієї теми, це питання знову ж таки до вас обох. Якраз більшість виборців Зеленського дуже би хотіли радикального завершення співпраці з МВФ. Ну, я маю на увазі, можливо, не так картину підкляти листки, щоб він їх послав там на як кажуть, пішу еротичну подорож, а хоча б бодай в такому значенні, що вони не хочуть це відчувати, щоб і їхні діти, і внуки відчували себе боржниками. По поводу внуків, дітей і тому подобне, просто к слову сказати, я би, наверное, виступив з такою ініціативою, що якщо ти йдеш на госслужбу,
а тем более на высшие руководящие государственные посты, то твоя семья и дети должны находиться здесь, и лечиться здесь, и учиться здесь. Заручникам будут так вымотать? Нет, нет, они должны быть частью того народа, за благо которого ты печешься. А если твоя семья живет во Франции, то, ну, в любом случае, ты сказал, ну, не получилось. Ну, не получилось, я развернулся и пошел. Ну, на жаль, Маркарова зараз у нас телефонний дзвіночок, але я з вами хотів би погодитися, що більшість олігархів сприймають нас як фабрику, як завод. І просто приїжджають сюди, щоб зібрати прибутки. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Вас, з вами розмовляю з Запорізька область. Доброго вечора, Запоріжжя. Добрий вечір. Я оце слухаю вас, вашу розмову і хотіла б вам сказати, що в нашій країні все одно не вийде, як у тому фільмі «Чоловік з бульвара Капуцинов». Встретились, поцілувались, бебі. Ребенка сделать надо 9 месяцев, чтобы прошло. Посеять зерно, надо за ним ухаживать, чтобы зашло. Но при этом должна быть работа команды. Не только команды президента, но и команды всей страны. В свое время очень хорошо работали японцы. Там, по-моєму, жінки навіть волоси свої продавали. Дякую, ми вас зрозуміли. Нас дійсно, я дякую, Запоріжжя, у нас обмаль часу, пане Степане. Відносно Маркарової, думаю, що зрозуміло, я згоден, потрібна загальнаціональна команда, національна єдність, потрібна нова форма, чи зрозуміла форма патріотизму, потрібно, щоб влада була на стороні народу, а не навпаки заставляла... І не тільки закордонних паспортів, ну, і громадянства інших держав. У нас купа сьогодні регіонів, де є подвійне громадянство, і ми вже маємо до цього закрити. Пан Сергій говорив, що чиновники, тобто чиновники мають подвійне і потрійне. Ми не зможемо, і потрійне мають. Так, навіть... мені хоч множество. Да. Пам'ятаєте, Коломойський сказав, в мене немає двох паспортів, є три. Да, у нього, я извиняюсь, у нього три паспорти, але в своє время, якщо ми вспомнимо, він виступив одновременно един в двох лицах, Іменін і Пожарський, коли почався А, я хочу про Маркарову. Це, знаєте, наскільки непрофесійно, наївно і смішно те, що вона говорить, тому що це така форма, знаєте, як вам сказати, таких маніпуляцій. Ви знаєте, що відбувається в Україні? Ми зараз і пускаємо, так би мовити, євробонди, випускали під 17,3% річних. Зараз зменшено до 14,4. А в МВФ ми беремо позику під 4%, найбільше, 2-3%. Беремо позику МВФ, ми отримаємо можливість вийти на міжнародні ринки, продавати цінні папери. Так що краще? З другого боку, МВФ заставляє нас проводити реформи. Подивіться меморанди, які підписують з нами. І останнє, якщо ми з МВФ працювати, нам жодний кредитор не грошей. І остання наївність, яка схожа взагалі на, з моєї точки зору, просто повне невігластво. Польща. Польща була членом Європейського Союзу. Європейський Союз склав Польщу 350 мільярдів доларів. Це була вітрина. Це що? Да. І ви розумієте, і євро. І це дало Польщі можливість не просто все організувати. Він підписав, імплементував європейські стандарти, в тому числі управління державою. Нас продовжуємо, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Доброго вечора. Слухаємо вас. Я хотів би сказати, що ось у нас оце ми розмовляємо, народ, як розуміє цю ситуацію, яка склалася в країні за 5 років, і зараз народ розуміє так, ми оце розмовляємо з кумом, да? Я йому кажу там, держава, а він каже, яка держава? Її вкрали, її нема, її розтягнули. Так що так, народ думає... Зрозуміло, ну в нас мало часу, а я з вами погоджуюся, держава навіть в монополії на застосування сили, вона втратила цю монополію, таким чином для людей створила додатковий дискомфорт. Продовжіть, будь ласка. Ми сьогодні маємо зовнішніх боргів приблизно, скільки ж українське ВВП? 83 мільярди доларів США. Ми, позичаючи МВФ, ми таким чином маємо можливість збільшити національні резерви і підтримати національну валюту. Я читаю таких же розумників в лапках, як і Маркарова, які кажуть, що ми випустили 1000-гривневу купюру для того, щоб краще було розраховуватися в магазині. Зрозуміло, що мова йде про галопуючу неконтрольовану емісію, яка приведе до гіперінфляції рано чи пізно. Зараз держава будує поза МВФ піраміду. Чому ми підписуємо з ними угоду? Тому що ми будуємо фінансову піраміду. Як Мавроді. Але я ми пускаємо
цінні я не хочу підтримувати, бо... іноземним інвесторам. Пане Степане, я зараз передам черга слово. Стоїть. Пане, сьогодні, пане знаєте, Сергію, передам, але я вважаю, що це світі неправильно, коли, скажімо, МВФ ставить, по суті, політичні вимоги у цих своїх меморандумах. Вона ніколи не ставила... Дайте мені 2 хвилини, я вам розложу це все по поводу. Будь ласка. Ну, перше, щоб вже не повертатися до Маркарової, коли вона сравнює... каких высот можно достичь и вставить в пример Польшу, пусть она своего мужа поставит в пример, он уже при сегодняшних днях в 400 раз увеличил капитализацию их общего банка. Так что можно и здесь, оказывается, зарабатывать. Браво. А кроме того, когда она сегодня, по-моему, сказала такую пламенную речь, что мы сейчас получим 10 миллиардов, до 2023 года мы уже откажемся от МВФ, потому что мы будем разрабатывать проекты, концессии и что-то там еще. Возникает сразу 2 вопроса. Когда мне говорят проекты, это значит не одного проекта. Вот когда говорят проект вот этот конкретный, тогда я понимаю, о чем идет речь. А проекты это такое. Теперь по поводу... У мене, до речі, виникло би питання, як і просто оперечного глядача, що це може бути елементом політичного піару. Послушайте, для того, щоб все, для того, щоб все время говорить по делу, надо и обладать или сумасшедшей памятью, или перестать врать. Они же нам все время говорят, что деньги МВФ идут исключительно на одну статью. Какие эти 10 миллиардов МВФ, которые мы можем потратить на проекты, на что еще? Завершим ваши 30 секунд. Не 30, это вот. Так вот, даже по утверждению Насирова, это очень близко к истине, население владеет порядка 100 миллиардов долларов. Можно себе представить семью, которая держит под подушкой деньги, а занимает в банке под проценты, чтобы этих денег стало меньше, надо же чем-то рассчитываться. Тогда... Я это еще Наде Савченко говорил. Заполнили ей декларацию? Занесите деньги в банк. Она говорит, ну они же не занесут, их там украдут. Я говорю, вот, так вот как на Майдане говорили, термин, вот вам 1,5 месяца. Берите, если сами не можете придумать, любую систему, американскую, французскую, итальянскую, банковскую, где деньги не тырят, и занесите деньги в банк. Как только вы занесете деньги в банк, бабушки с дедушками вот эти 100 миллиардов тоже туда занесут. Починайте приклад с себя. Потому что они все время, это не себя пример, это возможность безопасного хранения своего обеспечения жизни. Потому что у бабушки с дедушкой всегда может прийти пьяный наркоман с утюгом и сам забрать эти деньги. Но 100 миллиардов в Нацбанке, это больше, чем миллиард, который они берут у МВФ. Так вот, если они перед МВФ становятся в неприличную позу, а потом в такую же позу пытаются наклонить свой народ, так вы лучше перед своим народом станьте в эту позу. Дякую, пан Сергій, в нас буквально 1 хвилина часу. На завершення хочу вам надати можливість щось таке позитивне, оптимістичне скажіть стосовно цього, що от Маркарова, вона, можливо, теж хотіла би оптимізму нам подарувати. Мені здається, що Зеленський приречений змінити команду. І я мрію про те, що він набрав команду технократів, немає значення з українським чи не українським паспортом. І хочу нагадати йому і всім нам, що українці двічі показали, що вони є власником цієї держави на Майдані. І скинувши Порошенка, обравши людину з натовпу, з вулиці, артиста Зеленського. Він став політиком, і ми за нього всі вболіваємо. Я за нього буду боротися до кінця, але я не спущу йому таких грубих відступів від його не тільки обіцянок, але й місії самого президента. Ми найняли його на роботу разом з його командою. Будемо аплодувати його успіхам. Дякуємо за розмову. Цієї години зі мною в студії були Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО 2008-2011 роки, та Сергій Лозовський, політичний аналітик. Далі будемо говорити також із дуже цікавими гостями про поточні події. Не перемикайтеся, продовжимо за коротку паузу.